Люба робота, що зв'язана з будівництвом, штукатурка, шпаклівка, декоративка, малярка, вона пов'язана з ґрунтівкою. І багатьох майстрів, замовників цікавить хімічні властивості ґрунтівки. Їх цікавить, яка в неї адгезія і наскільки глибоке проникнення. Зараз я вам продемонструю те, чим користуюсь сам. Ось ґрунтівка, якою я люблю користуватись. Це торгової марки Файдал, протигрибкова ґрунтівка. Читаємо, що там написано. Що вона готовить застування ґрунт, перешкоджає виникненню грибка та плісняви, глибоко просочується у поверхню, зміцнюючи її, забезпечує адгезію, зменшує витрати дисперсійних фарб. Ну так от, зараз я покажу, що в нас трапилось. А трапилось наступне. Подсобник загрунтовував до такого ручного прискувача отвори під підрозетники. І воно ось потекло. Ось потекло. Казалось би, потекло. Але в нас тут стоїть гіпсокартон. І дивіться, щоб не подумали, це вже відірвалось. Дивіться. Наскільки, ну як вам таке зміцнення та глибоке проникнення, що аж бумагу на гіпсокартоні відірвало, а ось вирвало навіть шар бумаги та гіпсокартон. Так що відповідь на питання, яку ґрунтовку використовувати, я думаю, очевидна. Це 3 дні назад ми це таке діло вийшло, а сьогодні знадобився гіпсокартон, і отаке оце в нас діло. Ну і плюс ко всьому, що грибка немає, це дуже добре, то що у нас місцями йде, тому що багато влаги, на багатьох об'єктах багато влаги. Так що всім гарного вечора, до побачення.